У Вінниці стартував енергоаудит багатоповерхівок. Фахівці перевірили вже два утеплені будинки – на Київській та Келицькій. Про це повідомив заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. Найближчим часом мають обстежити ще 4 будинки. Завдяки тепловізійній зйомці фахівці побачили якість утеплення та місця, де є тепловтрати. З урахуванням того, що енергоресурси можуть суттєво подорожчати, такі заходи необхідні, аби запобігти проблемам та підвищити клас енергоефективності. Мешканці багатоповерхівок отримують конкретні рекомендації щодо утеплення та можливості суттєво зекономити на комунальних послугах.